В Одесі двоє невідомих напали з ножем на Віталія Устименка, ведучого програми «Тема дня» одеської філії Суспільного та лідера місцевого осередку «Автомайдану». Нападники втекли. Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Розглядає кілька версій. Детальніше про напад – далі. На Віталія Устименка напали біля будівля телерадіокомпанії «Одеса», де він працює. Розповідає, сталося це опів на другу дня. Я вийшов з редакції Суспільного телебачення, буквально пройшов 10-15 метрів. На мене напали ззаду двоє незнайомих осіб спортивної зовнішності. Ззаду почали бити по голові, повалили на землю, наносили удару в голову ногами і голову по ребрам і нанесли мені ножовий удар, я так розумію, намагались по ниркам, але потрапили трохи нижче. Ми з Віталієм йшли на обід. Ну, в цей момент я повернувся, тому що треба було залишити ключі. І десь біля приблизно входу в студію, входу на територію, я почув якісь крики, повертаюсь і бачу, як двоє людей наносять Віталію удари. Він же в цей момент лежав на землі. Вони були одягнуті кепки, чорні такі, як худи, шорти, мали бороди, були зросту десь, ну, вище мене, я думаю, десь там метрів 70. Першу допомогу медики надали Віталію на місці. Середньої тяжкості поранення, закрита черепно-мозкова травма, забиття ребер, грудної клітки і різнорвана рана верхньої частини сідниці. Потім доправили його до міської лікарні номер 11. Там пацієнтові наклали шви на рану. Поліція по обіді оприлюднила кадри з камер спостереження, на яких видно підозрюваних. Буде розпочато кримінальне провадження за фактом завдання тілесних ушкоджень громадянину Устименку. Нині тут працюють експерти, слідчі. Визначаємо шляхи підходу і відходу підозрюваних у скоєнні злочину. Оперативники і дільничні обходять двори. Це не перший напад на Устименка. Його побили 15 лютого після засідання суду, на якому вибирали запобіжний захід меру Одеси Геннадію Труханову. А 25 травня в місті втретє напали на Сергія Стерненка, керівника обласного осередку правого сектору. Сьогодні ж близько 50 людей зібралися біля обласного управління поліції. Вимагали розслідувати напади. Дмитро Климюк, Валентин Блях, Олена Попель, Олексій Росомахін. Новини на Першому.